Черевний Тифе, привіт! Приватний підприємець з Підгородного у власному подвір'ї влаштував відстійник. Протягом півроку виливав туди фекалії, зібрані чи не з усієї області. Хто дозволив у місті зливати брудоту, розбиралася Тетяна Заєць. То бумажки запалиш, вам горе, і все вам мішає. Та чим ви дишите? Надихались, зайдіть і подишіть. Та пішли ви, де живемо, не машини в нас взагалі підтримують, ми не зберігаються. І ось так протягом півроку мешканці вулиці Шкільної у Підгородному з'ясовують між собою стосунки. Скандал через спільного сусіда. Хто він і чим займається, знають мало, проте результати його трудової діяльності відчувають на власному організмі. Бачите, він і болезні, і кон'юнктивіт, і гнойна ангіна. У мене дитина 2 роки не болів. Зараз от останні 8 місяців, які він тут знаходиться, у мене дитина болить тут. Поэтому. А вот как раз он едет, это третья машина, да, его. Сейчас он, видно, едет с работы. На присадибній ділянці у нового сусіда замість дерев і квітів красуються 50 біотуалетів і 3 асанізаторські автомобілі. Мешканці стверджують, усі нечистоти підприємець зливає безпосередньо у власному дворі. Я щось це рядом, і він як зливає, так, ну, воняє тут, невозможно, ви розумієте? На території його участка знаходиться колодязь. То есть рядом со сливной ямой, которая была у него нормально, он сделал одну, которая не задерживает это все дело, то есть уходит все в землю. И сейчас новые ямы роют рядышком возле моего забора. Там. Мухи зеленые летают, эти запахи невозможные. Гулять на улице, естественно, мы не можем, окна открыть мы не можем. Будь-якого спілкування чоловік уникає, говорить, усі претензії можна подавати йому через паркан у письмовому вигляді. А ви можете з нами поговорити, Дмитрий Владимирович? Одну минуту. Блин, а что сейчас? Так он уехал уже. Один вопрос. Подожди, стой секунду. Они сейчас, тебе надо одну... Мешканці зверталися до місцевих органів влади, міліції та екологічних служб. За півроку жодних результатів. Йому було внесено припис про усунення недоліків, тобто все він повинен привести свою діяльність у законний спосіб. Але, на жаль, громадянин проігнорував всі ці вимоги. Комиссии. Практически мы с ним встречались один раз из многочисленных наших выездов. Ну, те предписания, которые ему давал Подгородянский горсовет, он не выполнил. И мы на сегодняшний день не знаем, чей это земельный участок, на каких основаниях он сдается юридическому лицу, зареєстрованому в Синельниковском районе. Якщо у найкоротші терміни чоловік не надасть усі необхідні документи та не усуне недоліки, щодо нього вживатимуть санкції. Тетяна Заєць, Гаррі Вагнер, деталі. Докладніше про розвиток подій у Підгородному дивіться у найближчих випусках програми «Індекс небезпеки» та «Вольова точка».